Мабуть, це все почалося такі, ну, так більш активно десь влітку 2014 року. І якраз, здається, найгарячіша пора була, найгарячіші бої. Бо, скажімо так, ще коли перший дзвіночок оцей пішов в Волноваха, от, в травні, ну, я тоді ще працював журналістом і, в принципі, ну, намагався вже починати розбиратись в тій ситуації, наскільки мені дозволяли це робити. От. Але ще активною я так не займався. Приходили матері, от, цікавилися, там, як отримати відпустку бійцю і так далі. Але ще це. А вже от в серпні, і, мабуть, оце те, що мене зачепило і не відпускає до цих пір, це коли 23, 24, 25 серпня, це коли дзвонили хлопці звідти Сходу, які, в принципі, до цього хтось телефонував, хтось не телефонував і прощалися. От, коли вони, ну, казали, передайте мамі, що я її люблю, от, і все. І фактично, ну, клали трубку. І я не знав, хто телефонує, от, що це за боєць і так далі. Це були оці події, це дзвонили іллівайські хлопці, от, які розуміли, що, мабуть, що вони там і залишаться, от, під тими обстрілами, під тим всім. Богу дякувати, що принаймні двоє з них віддзвонилися, вже будучи тут, вже в Луцьку. Багато от хлопців позмінювалося. От, хтось на гірше, от, хтось, можливо, на краще. От, є хлопчина, який був таким затятим полювальником, який, ну, як казали, такий був кровожадний. Побувавши в полоні, от, колись ми їхали з ним в машині, він каже, я зараз навіть як рибу ловлю, то відпускаю, каже, я не можу. Після того, каже, що я побачив, як до нас відносилися в полоні, каже, я не можу ні зброю брати до рук, нічого. «99% тих справ, які ми маємо, які слухаються в суді, це самовільне залишення військової частини тут, у Володимир-Волинську, по прибуттю зі Сходу. Тобто, саме от з цим моментом треба розбиратися. Скільки я разів просив прокуратуру, що, ну, ви просто логічно подумайте, ну, не беріть ви закон в руки, просто чому хлопці звідти не втекли. Да, там теж були, там бунтували, що то немає харчів, то не відпускають відпустки, немає бронежилетів, ще там якісь моменти були, але це ж все яким чином вирішувалося. Чому по прибуттю в Володимир-Волинськ така кількість бійців, от, пішла частина. От. Кажу, ви взагалі рахували кількість місць, скільки може там вмістити наша Володимир-Волинська частина, порівняно зі всією з кількістю мобілізованих, які були, перебували 51-й. От вони всі повернулися в вересні, да, там, грубо кажучи, з 8 вересня, ну, от, по, ну, до кінця вересня вся 51-ша була тут в цьому. От. Прокурори, в тому числі ті, які зараз порушують кримінальні провадження, були в той час на території частини, перебували там, приїжджали час від часу і бачили, що приїхали відповідні люди з Києва, от, які самі не могли зрозуміти, хто тут приїхав. От, не було списків, ніхто не знав, хто в полоні знаходиться, ніхто не знав, хто безвісти пропав, хто загинув, хто потрапив. Тому дійсно відпускалися хлопці додому. Абсолютно вакханалія була з тим, що, ну, хлопці не могли попасти в госпіталь. От хлопець каже, приніс мені направлення, каже, от по цьому направленню мене не прийняли в госпіталь війни. Ну, сказали через тиждень приїхати. О, ну, у мене, каже, постійно біль і так далі. Я приїхав в частину, там хтось випиває, когось немає, хтось є, командирів немає. Ну, відповідно, я поїхав додому, так як мені сказали, що приїхав через тиждень. Він приїжджає через тиждень в військовий госпіталь, його знову не приймають. Кажуть, знову місць нема. Нас там 450 чоловік, на коридорах всі лежать, цей,
я не знаю, що робити. От. Він повертається в частину, йому кажуть, а ти вже в самовільному залишеній частині, їдь додому, ну, собі щось робити. Це таке було відношення до хлопця, який поранений, який з осколком, який, якому треба надавати негайно медичну допомогу. Не можете вирішити питання по цьому госпіталі, відправляйте його в Львів. Ну, щось робіть. Але ж ніхто на це не зважав, ніхто на це. І в кожного своя історія оцього самовільного залишення частини. В приватному спілкуванні, поза судом, скажімо так, коли вийдемо з залу судового засідання, ну, то ну, не всі, але багато з прокурорів підходять і кажуть, що ну, ми розуміємо це все. Ну, такі вказівки йдуть. Такі вказівки, і знову-таки я підходжу до того, що я не можу зрозуміти, для чого така велика кількість показників. Чим ми бравуємо? Тим, що ми ставимо самовільне залишення частини. Я ж кажу, наверху в Києві бачить цифру. О, нічого собі, 500 чоловік самовільне залишення частини. Вони ж вважають, що це десь на сході. Бійці 51-ї бригади кинули там зброю і так далі, і тікли цей. Ніхто оцього моменту, що відбувалося в Володимир-Волинську, не досліджує цей. І прокурор розуміє, що ну, там немає підстав, там немає підстав порушувати ті кримінальні провадження і так далі. Але машина працює і воно йде. Я думаю, що рано чи пізно хтось зацікавиться, чому така кількість справ порушена, чому така кількість угод підписана, от, і чому фактично не проводилися розслідування, і чому ніхто не притягнутий там, в Володимир-Волинській частині, за той хаос, який там відбувався на той час, коли повернулася 51-ша. Кажу, що ти хочеш? А він каже, ну, щоб не дали мені штрафу тільки. І кажу, тобі що прокуратура пропонувала? Ну, спочатку условки 2 роки і цей. Кажу, ти казав, що ти поранений, що в тебе, відповідно, ну, осколок ще і так далі. Він, да. Ну, і вчора він оцю історію мені виклав вже повністю. Хто домовлявся йому, як, про нелегальну операцію, от, як та нелегальна операція робилася 3 дні. Тобто він розрізаний був один день, на другий день знов ну, шукали там той осколок. От, на третій день йому почали ще більше різати, причому це все під місцевим наркозом. Це в нього ну, в нижній нозі, так, ну, майже зверху, майже в сідниці, але глибоко осколок є. От, і на третій день, типа, ну, знов не достали той осколок і сказали, все, давай додому. От, а потім, як шви знімала п'яна медсестра в цьому в військовій частині. Ну, я кажу, ти вважаєш, що тебе варто звільняти, чи мені здається, що тебе ну, варто виправдати? Ні, каже, виправдати. От, бо каже, ну, в принципі, так як домовлялись, кажу, ти не будеш боятись на суді це все розказувати, бо ж кажу, ти розумієш, що. Ну, фактично, розповідь про нелегальну операцію, мабуть, спровокує, мабуть, якесь, ну, принаймні, службове розслідування в госпіталі. О, це як мінімум, як максимум, кажу, кримінальну відповідальність. Там, взагалі, така справа, знаєш, цікава. Його викликали в липні, а 13 листопада в один день порушили кримінальне провадження, в той же день провели розслідування, в той же день підозру, в той же день обвинувальний акт, і в той же день ознайомився з матеріалом справи. Тобто в один день була справа зроблена. То реально можна буде показати ту всю одноготну штучність того всього. Виходить так, що в принципі Волинську область змішали. Навісили це клеймо зрадників, дезертирів от, по нашим бійцям. Тому це ще одне таке основне моє завдання – реабілітувати нашу 51-шу бригаду, тому що так як вона потерпіла і стільки як вона вистояла, то ну, я не кажу, що інші бригади там, менше чи більше, але те, що з неї поступили несправедливо, ну, подальшому її розформувавши, це і, до речі, це теж один з моментів. От, з кожним бійцем, з яким я спілкувався за цей рік, в 2014 році, я завжди питав їхнє ставлення до того, ну, розформування от цієї 51-ї. І
намагаюсь от викликати, щоб вони все-таки гордилися тим, що вони були в цій бригаді. А от питаю там, як ти відносишся до того, що розмовували 51-го? Він аж знічується. От я кажу, ти вважаєш, що ти недобросовісно себе вів на сході, що ти не виконував наказів, що цей. Ну, та ні, все нормально. То кажу, чому ти не хочеш? От, ну, гордо сказати, да, я з 51-ї бригади. І одиниці є такі, що ну, розпрямляють плечі і кажуть, що ні, я з 51-ї. Мені здається, що реабілітація відбудеться тоді, не лише тоді, коли справа 22-х, коли вони будуть виправдані. От. І навіть не тоді, коли припиняться оці переслідування по бійцям 51-ї, коли справи перестане військова прокуратура порушувати і направляти їх до суду, а тоді, коли будуть реабілітовані ті, хто вже засуджений. От, мабуть, тоді можна ставити крапку на цих справах. Я не можу і не мав можливості, це знову-таки брак часу, охопити всі хлопці. Ми спочатку були неінформовані, оцей виклик прокуратуру, вони зразу бігли, підписували ці угоди, от, я не мав можливості охопити, але я їх відслідковую, ці всі справи. По тому самому єдиному реєстру судових рішень я бачу, де справи проходили. Я певен, що 90% з цих хлопців можна було виправдати. Ну, з другої до сьомої я таки сплю, намагаюсь спати. Просто чомусь ну, ввечері йде більшість людей, починають оце, активізовуються в Фейсбуці. От, і, ну, я там виключаю ще свій час, да, і от всі повідомлення з проханнями проконсультувати тоді, коли мене немає. Людина як ніби соромиться, що він вночі пише, от, там, чи ну, ввечері там пише. От, але ну, фактично просить, ну, якщо можна, терміново. От, і це починаєш вночі от, шукати законодавство, перекидати їм на їхню цю, щось додаткові питання задаєш, людина поки відпишеться. І так виходить, що десь от, до другої години ночі відписують і всі повідомлення. Ну, це в основному так от, Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, це ті області, ну, не наша область, от, як правило, львів'яни. З 2015 року зробив ну, декілька висновків для себе. Таких, взагалі рік, звичайно, був дуже важкий, але от, вже так підсумовуючи, я помітив, що цей рік пройшов, в принципі, як один день. От, я ну, не помітив це, якось не було в мене перерви, не було відпустки. От, і фактично, так як доба має 24 години, так мені цей рік пройшов. Він мене змінив цей рік. От, змінилось ставлення взагалі до цього життя. Трошки змінилися, мабуть, пріоритети в цьому житті знову такі. Це перший раз таке відбулося після Майдану, от, коли такі трошки зміни пішли в житті, а цей рік ну, досить таки сильно додавав це все. Зрозумів, що, мабуть, більше почав більше цінувати друзів. Це в першу чергу. Звичайно, що надбання друзів за цей рік, от, ну, декого позбувся, а багатьох навпаки набув, причому таких справжніх друзів, які, ну, фактично допомагали мені весь цей рік, от, і завдяки яким відбувалась моя і волонтерська діяльність і так далі. Це ну, такий особистий здобуток в цьому році, це велика кількість друзів, причому таких друзів ну, з великої букви. От, ніби всі були поруч, ніби були ми знайомі з цими людьми, але оці такі критичні ситуації по тим самим бійцям, ну, деякі моменти і в особистому житті, їхня підтримка, ну, вийшло так, що таке зібралося коло друзів, яких, на яких можна завжди сподіватися, на їхню допомогу, так само, як і вони на мою допомогу можуть сподіватися. Бо я завжди звик так трошки жити, ну, я так кажу, вовком-одинаком, от, і, ну, якось сподіватися тільки на себе, на свої сили, сам, все-таки оця боротьба з
несправедливістю по бійцям показало, що все-таки треба об'єднуватися, бо самому досить важко і набагато легше все-таки, коли є допомога друзів, якась моральна, не буду приховувати, і матеріальна допомога, тому що, в принципі, фактично я комерційних справ в цьому році не мав. Займався суто бійцями і з ними працював. Я стикнувся з чим в цьому році? З тим, що масове порушення прав, в тому числі прав бійців, що от їх розцінювали в якійсь мірі як людей, які безправні, якими можна поступати і так далі. Я намагався в цьому році довести, що це люди, які мають абсолютно такі самі права, як і будь-яка людина, і перехід його в статус військовослужбовця абсолютно не змінює його якихось прав в цьому. Але помітив таку річ, що більшість, скажімо так, як є, що більшість бійців – це хлопці з сіл, які, звичайно, що не знають про всі свої права, про нюанси того законодавства і так далі. Мало того, вони звикли, чому, мабуть, їх могли легко ними могли маніпулювати там на сході і легко закривати роти, вони звикли підкорятися. Основну мету, яку я собі ставив, щоб вони зрозуміли, що вони є людьми, які мають ті самі права, що й той самий офіцер. І основне, що намагався в них викликати, оце почуття такої, що ви вільні люди, які повинні за себе боротись, себе відстоювати. Тому що це якесь таке раболепство, так як звикли колись, що от голова сільської ради сказав, це ж прокурор мене викликає. Те, що виклик незаконний, те, що не відповідно до законодавства це робиться, головне, що прокурор викликає. Це слово прокурор, голова сільської ради, військовий комісар, для них це є щось таке, особливо хто з дальніх сіл, це реально такі, як небожителі якісь, яким треба будь-яким їхнім вказівкам, наказам підкорятися. От я основне, щоб намагався добитися, щоб вони починали думати, щоб вони міркували і щоб коли спілкуються з тим самим офіцером, з тим самим головою сільської ради, з тим самим військовим комісаром, щоб вони відстоювали свою точку зору, це перше. Друге, і дбали за свої права. Щоб вони вивчили таке слово «я маю право». А так виходило так, що вони тільки знають, в мене є обов'язок. Шкодую за тим, що доба має тільки 24 години. І я от в звіті писав, що буду трошки все-таки міняти формат волонтерства. Я, звичайно, що мушу довести те, що розпочав, тому що дуже багато вкладено і здоров'я, і сил. Але втратив трошки в спілкуванні з родиною, в спілкуванні з сім'єю, і в спілкуванні з своїм ще маленьким сином, якому зараз треба надзвичайно багато уваги приділяти. Бо виховання починається з народження, кажуть, вже четвертий рік дитині. Рідко я його бачив за цей час, і це моя така найбільша втрата в цьому році.
брак часу на спілкування з родиною, хоча ну, дуже я їм вдячний, бо їхнє ставлення за весь рік, знаючи ті всі ну, утиски, які вони через мою волонтерську діяльність от, мали, то ну, вони вели себе досить достойно і намагалися підтримати мене. І ці хлопці, що приходять до мене, от, ну, вони мені дійсно от, так як рідні, от, ще, можливо, там не з першого разу, але от, поспілкувавшись другий, третій раз, починаєш їх сприймати і позиціонувати на свою дитину. От, я собі уявляю, що він підросте, там також піде в армію, як всі, в принципі. От, і мені просто потім хочеться, щоб до нього відносилися ті самі армії, щоб він, ну, так як до воїна, а не до якогось раба, якого призвали, і ти мусиш виконувати бездумно ті чи інші накази і так далі. Тому ну, воно дійсно сприймалося як своє. Можливо, от, цей факт, що в самого є син, от, він теж зіграв якусь свою роль от, по відношенню до цих хлопців. Часто чую таке, ой, поговорив з вами, або мама там, або вдова приїжджає, поговорила, а ой, так легше, так стало вам душі. Ну, от я, ну, я радий, там це, вона виходить, а я ж так от аж обсідаю, бо чую, що все, в мене вже оце весь негатив, ну, от, бо ж і плачуть, і, до речі, не тільки мами плачуть, а й хлопці, от, можуть заплакати, і цей, віру беру в церкві. О, заходиш. Я, правда, ну, не любитель бути на богослужіннях. Ну, чомусь я некомфортно себе почуваю саме коли йде служба. От, але дуже люблю побути після служби або на вечірні, коли дуже мало людей, ну, тільки не в суботу неділю. От там черпаєш ну, якусь енергію от, і відчуваєш це. Ну і плюс підтримка, звичайно, друзів, які, коли треба, коли я пишу в приват там в Фейсбуці, там переписуюся або дзвоню по телефону, кажу, все, я вже не можу. Я кидаю це все. Я відключаю телефон, я видаляю з Фейсбука і так далі. І вони мені дають певні позитивні якісь моменти. А ти подумай, а ти згадай, як ти говорив так само півроку назад і так далі, і так далі. От, друзі, підтримка друзів, от, ну і родини. От, в принципі, якщо встигаєш от, приїхати додому і що син, а він чекає батька до останнього, от, що син ще не спить, то він додає мені, звичайно, такого позитиву. От, я його вже уявляю собі дорослим, я його уявляю тим самим там, бійцем і так далі. І думаю, сьогодні не дарма того там витягнув, бо в цьому колись над ним не буде знущатися офіцер, от, йому нададуть відповідну медичну допомогу при потребі і так далі, і так далі. У 2016 році всім волинянам хочу побажати дві речі. От, перше – це не бути байдужими, от, тому що оце, мабуть, гірше немає, коли хтось стоїть осторонь, спостерігає, потім починає приєднуватися до переможця. От. Потім, якщо той переможець десь трошки щось не так, то він знов стоїть в сторону. От. Щоб не були байдужими і щоб не боялися. Я оця, це словосполучення «не бійтеся» – це вперше почув, як Павло ІІ от, сказав, коли він приїхав в Україну, це його були перші слова. От, ну, я не міг зрозуміти зміст цих слів. От, що він мав на увазі, не бійтеся. От, то зараз я розумію це. Не боятися треба всього. Не боятися сказати свою думку. Не боятися зробити якийсь крок. Не боятися висловитись критично на адресу
влади, тому що от з байдужості і боягузтво, як на мене, це ну, два самих страшних гріха, які, ну, такі влади, які призводять до чинення інших гріхів людиною.